Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Жителі Зборівщини другий день протестують проти приєднання їхнього району до Бережанського. Сьогодні зустрілися з головою облдержадміністрації, що вирішили. 26 працівників першої станції швидкої в Тернополі. Хворі на коронавірус, ще 80 на самоізоляції. Хто їздить на виклики і чи вистачає бригад швидкої? Під Кабміном 3 тисячі людей, серед яких 30 тернополян, вимагали зменшити вартість розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Жителі Зборівського району протестували біля облдержадміністрації. Вимагали, щоб їхній район після завершення децентралізації приєднали до Тернопільського. На акцію приїхали 30 осіб, повідомив голова Зборівської громади Руслан Максимів. Протестувальники зустрілися з головою облдержадміністрації Володимиром Трушем. Чим завершилася зустріч, знає Богдана Сарабун. 30 людей зібралися біля будівлі облдержадміністрації об 11 годині. Голова Зборівської громади Руслан Максимів каже, якщо на Тернопільщині після укрупнення районів їх буде 4 – Бережанський, Кременецький, Тернопільський та Чортківський, то Зборівська громада буде в складі Бережанського. Люди до кінця не розуміють, для чого створюється 4-й район. Що саме буде входити в повноваження такого як району? Тому що люди побоюються одного. Побоюються те, що потрібно буде доїжджати до Бережанського району. Це супроводжується тим, що там дорога в край незадовільному стані. І добиратися в Бережани на сьогоднішній день близько 50 кілометрів, коли в Тернопіль 30 кілометрів. Голова Залозецької громади Зборівського району Любомир Фесик розповів, що після завершення децентралізації його громада має війти до Кременецького району. Розташування нашого селища і всіх населених пунктів громади найближче до Тернополя. І наші зв'язки 90% будь-яких – це тільки Тернопіль. Мені навіть дивно, що сьогодні стоїть питання про те, щоб Залозеччина наша відносилась до Кременеччини. Об 11:30 люди йдуть на зустріч з головою облдержадміністрації Володимиром Трушем та його заступниками. Зборівчанка Уляна Білик каже, приїхала на зустріч, бо не хоче, щоб її громада об'єдналася з Бережанським районом. Всі розуміємо, що зміни не є відворотні і цивілізовано хотіли би Зборівщину війти в Тернопіль. По великому рахунку, чи приєднає Зборів до Бережан, чи Бережани до Зборова, воно не робить погоди, тому навіть діти в школі, котрі вивчають географію, розуміють, що це нелогічно. На зустрічі з головою облдержадміністрації заступник голови Зборівської районної ради Леонід Олійник зачитує резолюцію, за яку проголосували на вчорашньому віче. Вимагати від Тернопільської обласної державної адміністрації виконання рішень органів місцевого самоврядування Тернопільської області щодо входження Зборівського, Козівського, Монастирського, Підгаєцького районів у Тернопільський район. Після вчорашнього вашого віче, коли ми ще половину планували, так ми спілкувалися з Кабміном. Мінрегіону, якщо хочете чесно почути, бачить 3 райони. Якщо ви знаєте, тоді для мене є запитання до вас, а для чого це віче було? Бо ви спочатку, якби правильно робили, ви би зробили ті ОТГ, доформували їх, зробили всі органи, показали людям, от люди, дивіться, отак воно є, а тоді вже байдуже. А ви спочатку, ви по паровозу йдете, ОТГ ви не робили, того нічого нема, то потім буде, коли то все буде, нам не маємо часу жити. Кінець децентралізації полягає в тому, що всі послуги по максимуму передати вам в ОТГ. В Залозецьку, де, в Зборівську, в Бережанську, в тому подібне. Не буде на рівні районів ніяких послуг, за якими треба буде їхати. Ми приїхали за те, щоб Зборівський район вийшов в Тернопільський. Ви дайте нам відповідь. Я вас чую. Ми маємо вийти на Кабмін з пропозицією про створення 3 районів в Тернопільській області і Зборівський район має перейти до Тернопільського району. Це була мета віче? Так. Ми вас почули. Завтра лист, при чому буде направлений. Треба виставлено на сторінці нашій офіційній, Фейсбуці виставлено, щоб ви могли почитати, що Зборівщина має бажання увійти до Тернопільського району. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Під час акції протесту та зустрічі порушень громадського порядку та карантинних вимог поліцейські не зафіксували. Про це нам повідомив заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. За його словами, в акції взяли участь 30 людей. Нагадаю, вчора близько 200 людей, які проти приєднання до Бережанського району, збиралися на вічі на площі Тараса Шевченка у Зборові. Про це нам повідомляв голова Зборівської громади Руслан Максимів. Зазначу, на Тернопільщині у жовтні із 17 районів має залишитися 3 або 4, розповів заступник голови облдержадміністрації Олег Валов. За його словами, зараз Кабмін розглядає два варіанти формування районів області. У першому йдеться про 3 райони – це Кременецький, Тернопільський і Чортківський. У другому – про 4 – Кременецький, Бережанський, Тернопільський та Чортківський. Його запропонувала Тернопільська облдержадміністрація. Такий перерозподіл мають зробити відповідно до реформи адміністративного територіального устрою, згідно з якою в Україні з майже 500 районів має залишитися близько 100. Обговорення щодо того, скільки районів має бути на Тернопільщині, тривають з 2015 року, каже Олег Валов. За його словами, обласна рада відправляла Мінрегіону пропозиції щодо кількості районів. Він розповів, чому зараз розглядають 3 і 4 райони. 4 райони нам дають додаткову адміністративну одиницю, яка дасть краще сферу обслуговування. Кращу. Тобто, якщо ми сьогодні візьмемо до уваги Тернопільський район, так, в межах 3, так, оцей весь кут, оця вся територія. Вона фактично, тут є села, є населені пункти, там більше 30, які мають до центру Тернополя більше 100 кілометрів. 100 і більше. 80, 90, 100. По адмініструванню йдеться мова про плече 50-60, не більше. Тобто це би мало бути плече сполучення, яке би людям було комфортно для цього. Тому йшлось про 4. І відповідний центр економічного впливу. Це, а що це означає? Це означає збільшення потужності в області. Тому йшлось про 4. Але 3 пропонували відповідні експерти щодо зменшення державних витрат. В усіх районах Тернопільщини, окрім Кременецького та Шумського, від завтра дозволять харчуватися у приміщеннях кафе і ресторанів. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні обласної комісії з техногенної безпеки, розповів заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. За його словами, між відвідувачами і надалі має бути дистанція щонайменше 1,5 метра, і за одним столиком має бути не більше 4 осіб, не враховуючи дітей. У нас з 5 числа у нас дозволяється діяльність закладів культури, дозволяється особам більше 60 років не дотримуватися самоізоляції. Також у нас буде з 12 червня відновлюється робота закладів позашкільної освіти обласного підпорядкування. Також сьогодні на засіданні обласної комісії з техногенної безпеки вирішили виділити з резервного фонду області 45 тисяч гривень для того, щоб тестувати на антитіла до коронавірусу призовників. З цією пропозицією до членів комісії звернувся виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Це зумовлено тим, що громадяни, які підлягають призову в цьому році, весною 2020, до лав Збройних сил України плануємо відправити 500 призовників для того, щоб відправити здорових чоловіків до Збройних сил України, мусимо провести таку операцію. Ми подали свої розрахунки вихідні департамент охорони здоров'я, де визначено перелік лікувальних закладів, де буде проводитися тестування методом ІФА. Закупити таких тестів планують на 720 осіб, розповів Олександр Скумбрій. Він каже, чому тестують на антитіла до коронавірусу, а не методом полімеразно-ланцюгової реакції. Згідно законодавства, від моменту отримання повістки, проходження військової лікарської комісії, знаходження на обласному збірному пункті є певний термін перебування призовника. Ми не можемо тримати на обласному збірному пункті, він не може проходити певний час ці всі процедури. Тому ІФА-тест, він і дешевший, і один із таких, який найбільш точно визначає наявність або спростовує наявність вірусу у призовника. Термін проходження військової комісії має бути до 3 днів, каже Олександр Скумбрій. За його словами, призов на строкову військову службу розпочався 25 травня і триватиме до 30 липня.
Ще у 6 працівників підстанції швидкої допомоги номер 1 в Тернополі підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, спалах коронавірусу на підстанції виявили 29 травня. На сьогодні хворі 26 працівників цієї підстанції, ще 80 зараз на самоізоляції. Володимир Паничев каже, коронавірус поширився від двох працівників, які захворіли першими. В якому стані хворі та хто їздить на виклики до пацієнтів? Дивіться. Епідеміолог Володимир Паничев каже, методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 176 працівників із 178, які є на підстанції швидкої допомоги номер 1. В абсолютної більшості людей, яких ми виявили за результатами обстеження методом ПЛР, ніякої симптоматики, яка би вказувала на те, що люди хворі, немає. Зараз ми працюємо із сімейними контактами, виявили хворих. Сьогодні по районах маємо 4 і плюс ще на 70 матеріалів від контактних роботі. Працівницю, яка першою захворіла, лікують від коронавірусу в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги. Про це повідомив директор цього медзакладу Ярослав Чайківський. За його словами, жінку до лікарні привезли у п'ятницю з важкою двобічною пневмонією. Пацієнтки на день поступлення було обстеження по ЛР. Результати обстежень при поступленні були від'ємними. В інфекційному відділенні за клініко-епідеміологічними даними їй виставлено діагноз COVID-19, що і було підтверджено наступним результатом ПЛР-дослідження, який виявився позитивним. Тобто третій результат ПЛР підтвердив. Ярослав Чайківський каже, стан пацієнтки поліпшується. Стан пацієнтки при поступленні був важкий. Вона потребувала кисню. Через кисневий концентратор вона отримувала кілька днів кисень. Також, відповідно, була проведена медикаментозна терапія. І станом на сьогоднішній день стан пацієнтки розцінюється вже як середньої важкості. За словами Володимира Паничева, решта хворих на амбулаторному лікуванні. Поки підстанція екстреної медичної допомоги номер 1 закрита на карантин, на виклики їздять медики двох інших підстанцій Тернополя, розповів генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги Михайло Джуз. Місто забезпечують бригади, які знаходяться на станції номер 2, це шпитальна, і підстанція номер 3, яка знаходиться на Київській. Тобто проблем нема, і є диспетчера, які мають негативний результат, тобто служба повністю забезпечена, мається на увазі ОТС, ну і бригади, відповідно, місто забезпечують. Це підстанція номер 2 Центру екстреної медичної допомоги області на вулиці Шпитальна, 4. Лікар виїзної бригади швидкої допомоги Василь Дунець приймає виклик. Після того, як закрили на карантин підстанцію номер 1, кількість на нашій підстанції значно зросла, тому що ми виконуємо їхню, так би мовити, роботу. От я їду зараз на вулицю Довженка, яка належить фактично до обслуговування підстанції номер 1. На підстанції номер 2 6 бригад швидкої допомоги, які чергують цілодобово, розповів її завідувач Богдан Припхан. До закриття підстанції номер 1 на вулиці Рєпіна вони обслуговували центр «Дружбу» та «Березовицю». Ми обслуговуємо і БАМ, це східний масив, ми обслуговуємо і «Березовицю», і «Дружба», і «Підгородні», і район обслуговуємо зараз. І нагрузка зараз 9, 10, 11 викликів на одну бригаду. Тиждень тому усі працівники підстанції номер 2 пройшли швидке тестування на коронавірусну інфекцію, каже Богдан Припхан. За його словами, усі працівники здорові. Наступного тижня їм мають робити ІФА-тести на виявлення імунітету до COVID-19. Ірина Терлюк, Анжела Шова, Марта Жировель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 6 бригад швидкої допомоги є також на підстанції номер 3, що на Київській 3А, розповіла завідувачка підстанції Ганна Полешок. За її словами, до закриття першої підстанції до них надходило близько 20 викликів на добу, зараз їх є 40.
Загалом по області за добу лабораторно підтвердили 20 випадків COVID-19. Про це повідомив епідеміолог Володимир Паничев. Нові випадки зареєстрували у Тернопільському, Кременецькому, Бучацькому, Збаразькому і Теребовлянському районах. Загалом, каже Володимир Паничев, на Тернопільщині коронавірус виявили у 1220 осіб, 958 із них уже одужали. Померли через ускладнення від коронавірусу 26 людей, каже Володимир Паничев. Статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 406, 273 людини там вже одужали. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Бережанському і Зборівському районах – по троє людей. На сьогодні усі вони здорові, каже Володимир Паничев. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 588 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 25 411 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 11 042 пацієнти вже одужали, померли 747 людей. Під Кабміном близько 3000 людей вимагали зменшення вартості розмитнення автомобілів, ввезених з-за кордону. Про це розповів один із учасників акції Роман Майк. За його словами, з Тернополя приїхали понад 30 людей. На цих кадрах ви бачите, як проходила акція. Роман Майк каже, хочуть, щоб вартість розмитнення становила 30% від вартості авто. Ну, насправді тут не треба координувати. Вимагаємо, само собою, що доступного розмитнення, щоб були нормальні відсоткові ставки на розмитнення, щоб наповнити державний бюджет, тому що зараз в проєкті є, щоб взяти в банку кредит, який прийдеться віддавати там мільярд доларів, по-моєму. Кредит, який прийдеться віддавати, напевно, що нашим дітям і внукам. А якщо б вони підтримали наше прохання цього законопроекту про доступні розмитнення авто, то було б досить добре, тому що бюджет би наповнився. От голова Євросили Ярошевич, він приблизно підраховував там з командою, було б наповнення приблизно 20-30 мільярдів гривень. І тоді би не прийшлось брати ніяких ні кредитів, нічого, і наповнили би бюджет, і позакривали би всі дірки, і виплати і там і пенсіонерам, і атошникам, і всім остальним. До мітингарів виходили народні депутати від «Слуги народу». Один із них, Мар'ян Заблоцький, каже, зареєстровані законопроєкти потрібно доопрацьовувати, але влада готова йти на компроміси. В такому вигляді, як зараз, він, чесно кажучи, забирає доволі багато доходів бюджету. Можливо, ми чимось поступимося. Точно не акцизами, але, наприклад, ми пропонуємо не платити ПДВ при імпорті авто інвалідами чи атовцями. Можливо, це виникне з цим якісь технічні проблеми. Можливо, Мінфін бачить інші проблеми. Сьогодні у Кабміні розглядали цей законопроєкт, каже учасник Роман Майк. Що вирішили, ми повідомимо вам завтра. Також цю інформацію ви зможете знайти на сайті Суспільного. У Тернополі презентували фотоальбом «Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини». У ньому історія створення музею, світлини експонатів та інформація про проєкти, які реалізовують у музеї. Про це повідомив директор музею Євген Філь. За його словами, він є ініціатором створення альбому. Представили фотоальбом у приміщенні Музею національно-визвольної боротьби. За словами Євгена Філя, тираж видання 500 примірників. Під час презентації також представили проєкт примузейної території та макет скульптури «Свята Покрова». Крова опікунка українського війська, яку планують встановити у дворі музею. Цей альбом відображає нашу діяльність. Що ми зробили? Основний наш проєкт – це ми сьогодні робимо проєкт «Українське військове формування в одностроях». От бачите ви на тій картинці – це українське військове формування. Це ви бачите українського січового стрільця, воїна Української повстанської армії, госпітальєра, жінки, яка сьогодні воює під час російсько-української війни, добровольця і жінка-снайпер Збройних сил України. Цей проєкт має відображити всі військові формування 20-21 століття. Це будуть українські січові стрільці, українська галицька армія, армія УНР, армія директорії, армія держави України Скоропадського, Карпатська Україна. Оце, що зараз ви бачите, вже в червні місяці відбудеться реконструкція цієї будівлі. І на першому поверсі будуть створені виставочні зали, де будуть розміщені.
Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини діє з вересня 2019 року. Його створила Тернопільська обласна рада для збереження і вивчення історії, пов'язаної із національно-визвольною боротьбою. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.